У Корсуні-Шевченківському провели в останню путь 35-річного захисника Олександра Шумілова. Як повідомив виконуючий обов'язки міського голови Віталій Мацюк, Олександр з перших днів повномасштабного вторгнення записався добровольцем, а в жовтні 2022 року став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Був стрільцем у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. 7 лютого Олександр Шумілов поліг на Донеччині.